Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працюють ведуча Анастасія Чечко і сурдоперекладач Надія Коцовська. До Дня пам'яті і примирення музеї, бібліотеки і навчальні заклади Тернопільщини створили віртуальні виставки, майстер-класи та влаштували концерти, які можна переглянути онлайн. Про це розповів начальник обласного управління культури Григорій Шергей. Тернопільський музей національно-визвольної боротьби опублікував на своїй фейсбук-сторінці книжкову виставку «Український визвольний рух у Другій світовій війні. Тернопільська сторінка». Інтерв'ю з учасником визвольних змагань Ігорем Олещуком. Працівники музею комплексу «Лемківське село» у Фейсбуці виклали альманах пам'яті «Відлуння рідних Баскидів». Більше про це дивіться далі. Дорогі шанувальники нашого музею, ми раді знову бути з вами. 8-9 травня Україна традиційно вшановує День пам'яті та примирення. Це віртуальна виставка «Роки замирення несуть». До Дня пам'яті та примирення її створили працівники Тернопільського краєзнавчого музею. У ній експонати про події Другої світової війни на території Тернопільщини. Переглянути виставку можна на веб-сайті музею та на сторінці у Фейсбуці, розповіла заступниця директора музею Наталія Чеканова. Віртуальна екскурсія «Роки замирення несуть» розповідає про трагічну долю Тернополя, тернополян і взагалі Тернопільщини у роки Другої світової війни. Розпочали ми її із 1939 року. Наскільки красивий, ошатний був Тернопіль 1939 року і наскільки зруйнований при закінченні війни. Віртуальна екскурсія наша проходила відділом нової новітньої історії, починаючи з 1939 року і закінчуючи Другою світовою війною 1945 році. Надзвичайно цікаві матеріали у вітрині «Старий Тернопіль», листівки, фотографії, речові матеріали, які засвідчують цей красивий ошатний Тернопіль у 1939 році. І, звісно, продовжуючи розповідь про події Другої світової війни, засвідчують велика кількість експонатів, речових матеріалів, листівок, фотографій. Віртуальну екскурсію підготували співробітники відділу нової новітньої історії музею та обласного управління культури. Знімали та монтували відео працівники обласного комунального підприємства «Фірма «Кінодністер», каже Наталія Чеканова. А це начальник управління культури облдержадміністрації Григорій Шергей показує онлайн-виставку обласного художнього музею. Наприклад, зараз ми бачимо Ярослава Мельяна «Журжини смерті». Дуже цікава робота. А це в очікуванні війна. Тут просто війна. Це Володимир Пантасенко, який є твори його в фондах художнього музею. Ось. А це сапери, відомий Ігоря Бортника. На сайті обласної універсальної наукової бібліотеки можна переглянути виставку «За честь, за славу рідної землі». Завідувачка відділу читального залу Людмила Рюміна каже, до експозиції увійшли найновіші видання, у яких йдеться про історію України в Другій світовій війні. Вона розповіла про один з експонатів. «Війна і міф. Невідома Друга світова». Книжка надзвичайно цікава тим, що в ній зібрано колективом авторів за допомоги, за сприяння Українського інституту національної пам'яті, зібрані 50 міфів про Другу світову війну. На сайті обласної бібліотеки для молоді розмістили відеоролик «Нам війни не треба», у якому показали видання про Україну в часи Другої світової війни та загалом історію України, які є у фондах книгозбірні. Бібліотека для молоді, мало того, що вона створила декілька відеороликів, і вони розміщені, там є ще і така форма роботи у них, як аудіокалендар. І, власне, цю подію вони якраз описали у цьому аудіокалендарі. Чому аудіокалендар? Тому що вони обслуговують таку категорію, як незрячих відвідувачів, ось читачів. Працівники Теребовлянського коледжу культури і мистецтв організували акцію «Маки пам'яті. Пам'ятаємо вдома». Вони в першу чергу дають розповідь, що таке червоний мак. І вони показують майстер-клас по виготовленню цього червоного маку. Ідея у них така, що хто б де студентів не був, він
виготовляє цей мак, і вони просять всіх прилучитися і виставити цей мак на вікні своєї будівлі. На фейсбук-сторінці Тернопільського драмтеатру опублікували онлайн-виставу народної трагедії «Сльози Божої матері» Уласа Самчука. Ірина Терлюк, Анжела Шова, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Тернопільський обласний методичний центр творчості підготував відеоконцерт «Пам'ятаємо», опублікували його на сторінці у Фейсбуці. Тернопільський музичний коледж імені Соломії Крушельницької – онлайн-трансляцію концерту «Коли звучить музика, гармати мовчать». Його можна переглянути на ютуб-каналі коледжу. На сайті обласної філармонії опублікували відеозапис концерту «Любіть Україну», обласна бібліотека для дітей влаштувала віртуальну виставку «У серцях і книгах. Пам'ять про війну». Її можна побачити на сайті книгозбірні. Сторінках у Фейсбуці та Інстаграмі, каже Григорій Шергей. Працівники Борщівського обласного краєзнавчого музею опублікували тематичний інформаційний матеріал у 13-му номері наукового краєзнавчому збірнику «Літопис Борщівщини» у Фейсбуці. І Тернопільський театр актора і ляльки опублікував онлайн-виставу «Дзвони лебеді» про події становлення Київської Русі. 8 і 9 травня було проголошено днями пам'яті і примирення. У листопаді 2004 року рішенням 59-ї сесії Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй у резолюції ООН пропонується відзначати один чи обидва ці дні як день пам'яті усіх жертв Другої світової війни. В Україні день пам'яті та примирення встановлений згідно із законом України про увічнення перемоги над нацизмом у Другій світовій війні у 1939-1945 роках. Директор обласного департаменту соціального захисту населення Вадим Боярський каже, ветерани Другої світової війни зареєстровані в єдиному державному реєстрі осіб, які мають право на пільги. Він розповів, скільки їх є на Тернопільщині. Ветерани УНУПА – 232 особи і жертви нацистських переслідувань – 37 осіб. У нас є 180 ветеранів війни, які безпосередньо брали участь в Другій світовій війні. З них 62 ветерани, учасники бойових дій УНУПА. З 11 травня в Україні зможуть відновити роботу музеї, салони краси, стоматології і літні майданчики у закладах громадського харчування. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, це перший етап виходу із карантину. Зараз ви бачите інфографіку, яку розробив Кабмін. У ній йдеться про те, що українцям дозволять відвідувати парки, сквери, зони відпочинку, дитячі і спортивні майданчики на вулиці, ще відновлять продаж непродовольчих товарів, діяльність адвокатів, нотаріусів, аудиторів і психологів. З 11 травня також можна буде знімати кіно, проводити репетиції в театрах, цирках, творчих колективах за умови участі до 50 осіб і без глядачів. Тренування спортсменів національних збірних команд теж дозволять. Усе це відбуватиметься за умови дотримання дистанції 1,5 метра між людьми, маскового режиму і регулярного проведення дезінфекції. Забороненою залишиться діяльність закладів освіти, метрополітену, зон розваг, спортзалів та кінотеатрів. Не відновлять також залізничне та авіасполучення. Не можна буде проводити масові заходи та їздити в громадському транспорті без перепусток. Приміський, міжміський, внутрішньообласний та міжобласний транспорт не їздитиме. Громадянам потрібно буде носити з собою свій паспорт, ходити в масках не більше, ніж по двоє осіб. Дітям до 14 років без супроводу дорослих заборонено перебувати на вулиці і не можна буде залишати місця обсервації чи самоізоляції. Міський голова Тернополя Сергій Надал розповів, що таке ж рішення щодо послаблення карантину в громаді прийняв Тернопільський штаб боротьби з коронавірусом. Може почати працювати сфера побуту, ремонт ключів, ремонт одягу, хімчистка, салони краси, перукарні. Але всі вони можуть працювати лише при дотриманні чітких санітарних вимог, які передбачені в наказі головного санітарного лікаря. Тобто всі суб'єкти господарювання, які починають свою діяльність, вони її починають, але не розуміють, що власники цих підприємств, магазинів несуть повну відповідальність особисту за життя і здоров'я своїх працівників, своїх клієнтів. 9 наркозно-дихальних апаратів для лікувальних закладів Тернопільщини передали благодійники із Бельгії. Під час пандемії коронавірусу їх будуть використовувати для надання медичної допомоги хворим на COVID-19. Їх також можна застосовувати для проведення хірургічних операцій, розповів благодійник Ігор Вітенько. Він родом із Тернопільської області. За його словами, збір коштів для придбання цих апаратів за кордоном він організував разом із земляком Іваном Тарном.
Ну, спочатку скептично, бо тому що не вірили, що таке даже може бути, що таке дорого стоїть, що ну, це вартне. Бо тут ціна стоїть, вроді би, $25,000, вже не нового апарату. Але коли вже побачили, прийшли переконані були, що це дійсно так. Я дав всі ссылки на сайт, на продавця, хто, і тоді люди вже потрошки почали допомагати і переводити кошти. Але кошти треба було зібрати миттєво. Ми звернулися в банк, позику, миттєво отримали позику, не враховуючи кредитну історію мою особисту плюс підприємства, і банк дав запоруку, що він проплатить ці кошти. І я тоді вийшов на тендер на біржу і викупив ці апарати. Цікавий досвід і довести ці апарати, щоб вони використовувалися зараз в боротьбі з ковідом, це от достатньо мотивації, щоб продовжувати цю роботу. Наркозно-дихальні апарати відправлять у медзаклади області, передбачені для лікування хворих на коронавірусну інфекцію, зокрема у Бучацьку районну лікарню, говорить директор цієї лікарні Олег Щиголь. Я думаю, що цей апарат буде нам внесе досить важливу лепту в лікуванні наших пацієнтів, тому що це є наркозно-дихальний апарат. Ми маємо дихальних апаратів досить, але наркозно-дихальних фактично ми не маємо. І на цьому у мене все. Більше дивіться у підсумковому випуску новин о 19-й годині. Побачимось.